Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную буду пісню веселу співать. Вдовгою темною нічку невидну не стелю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все, все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Стать над тобою і кликнуть до бою, злую мару, що тебе забирає. Взять тебе в бою чи вмерти з тобою, з нами хай щастя і горе вмирає. Знов весна і знов надії, в серці хворім оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Хотів би я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Як дитиною малою упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.